вечір, шановні миколаївці. Ви дивитесь на телеканалі Миколаїв програму «Гаряча лінія». Сьогодні для вас працює Віла Тортюнян, і у мене в гостях Олександр Шаповалов, голова Воскресенської об'єднаної територіальної громади. Вітаю вас, Олександр Михайлович. Сьогодні у нас в гостях. Ви як голова Воскресенської ОТГ. Розкажіть, будь ласка, як створювалась ваша ОТГ? Бо об'єднані територіальні громади – це частина, велика частина реформ децентралізації в Україні. Коли і як вона створювалась, за яких умов? Доброго дня ще раз всім. Дякую за запрошення в черговий раз вже в вашій студії. Наша об'єднана громада, саме Воскресенська, створилася 18 грудня 2016 року. Прийшли наші вибори, і 4 січня 2017 року я вже як голова Воскресенської об'єднаної територіальної громади приступив до своїх посадових обов'язків. Тобто 5 січня, ми в такий вжатий термін, нам 5 січня ми так прийняли вже бюджет повністю на 2017 рік. Дуже гарно спрацювали мої централізовані бухгалтерія, тобто ми підготували бюджет і всі організації, тобто які працюють на нашій території, які давали нам запити, всі були забезпечені 100% бюджетом, тобто на даний момент ми з яким і працюємо. Скажіть, будь ласка, ви прийшли в Воскресенський район як ОТГ, як голова ОТГ. Які... Вітовський район. Вітовський, так? Вітовський район, але Воскресенська селищна рада. Так, вибачте, так, роз'яснили трошки. Так. Ви прийшли в цей район, які були на той час, яка була на той час ситуація в районі? Дивіться, просто для мене це не вперше. Я сам взагалі родом з села Пересадівка. Це одне із сіл, яке війшло в нашу об'єднану громаду. Тобто всі проблеми і всі негаразди, так кажучи, я знав не з чуток. Ви бачили це все. Я починаючи, закінчивши інститут наш аграрний, працював землеупорядником при Садівській сільській раді. Потім так поступово в районному управлінні земельних ресурсів працював, потім в обласному управлінні. Тобто стосовно свого району, кожну, можна так сказати, проблему, для мене кожна проблема була відома, одним словом. Угу. Кого ви взяли до себе в команду? Дивіться, перш за все, ідучи на вибори, я вже говорив, будучи тут, в нас були три сільські ради. Так? Три сільські ради, це дуже потужні були три сільські ради із своїм відповідним персоналом. Тобто, ідучи на вибори, я пообіцяв ні одному працівнику не звільняти, не буду. Тобто, прийшовши до влади, так кажучи, ми всіх залишили на містах. Тільки перепрофілювали під різних соціальний працівник, там, допустимо, був, він став там в відділі, організаційному відділі. Ну, дуже багато ми перепрофілювали, тобто такого плану. Тобто всі залишилися працювати на містах. На даний момент у нас працює 36 чоловік, це разом із два старости, це село Пересадівка староста і село Калинівка староста. У мене є два заступника, перший заступник і просто заступник, керівник апарату, юристи, державний реєстратор, секретар. Тобто дуже потужний склад, так кажучи. А розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, навіщо ці реформи робляться? Бо дуже багато людей не розуміють, які позитивні сторони створення ОТГ, які негативні, що позитивного ми бачимо в житті зі створення ОТГ. От ви як рік вже на посаді. Що перш за все, взагалі мета самої децентралізації, самого об'єднання громад – це передача повноважень саме міст обласного значення на місця. Тобто, щоб сама громада, сам депутатський корпус, самі жителі цієї громади знали, як розпоряджатися своїми доходами, своїми коштами. Тобто, раніше, візьмемо сільську раду, тобто, всі кошти знаходилися в районному бюджеті. Тобто, район розподіляв на свій розсуд, куди потрібно першочергово чи замінити сьогодні в дитячому садочку вікно, чи в лікарні замінити там якийсь стіл, образно кажучи. На даний момент, тобто, ми є самі розпорядниками своїх коштів, збираємося, тобто, вирішуємо першочергові проблеми, туди виділяємо кошти. Організувавшися з самого початку року, ми розробили план соціально-економічного розвитку. Тобто цей план дає нам в подальшому, і зараз ми по ньому, так кажучи, працюємо. З початку року, об'єднавшись, ми встигли зробити
Тобто по населеним пунктам, це по Воскресенській селищній раді, ми відремонтували садочок в одну кімнату здорову, капітальний ремонт буде відремонтовано, який роками не будувався. В селі Горохівка у нас таке є теж маленьке село, яке до нас відноситься. Також садочок, ми в садочку відремонтували кімнату. Село Калинівка, ми в амбулаторії відремонтували крильце, яке було в аварійному стані. Підход до крильця, це все нами за наші кошти було відремонтовано. Також в дитячому садочку в селі Калинівка ми відремонтували новий забор повністю, бо старий був аварійний, так як безпека наших дітей – це саме основне в нашій праці, так кажучи. Зроблено, ще одне було, що зроблено було ремонт дороги також в селищі Воскресенське, також була дуже аварійна дорога, приблизно десь біля 300 метрів нам було відремонтовано таку ділянку дороги. Тобто ОТГ у нас зроблено, щоб не чекати, поки депутати облради або райради щось зроблять. Ми самі бачимо, у нас є певні кошти, так, і ми це робимо. Звідки приходять до вас кошти? Хто фінансує? Дивіться, перш за все, як я говорив, об'єднавшись, ми йшли не по перспективному плану. Тобто перспективний план в себе обачав більше населених пунктів, які мали об'єднатися. Тобто це, ви знаєте, що Воскресенська громада знаходиться біля Миколаєва на відстані, там біля 7 кілометрів. Тобто це мала бути бюджета утворююча організація, взагалі то мали би бути підприємство таке як Сандора. Так? Угу. Мали об'єднатися ще декілька населених пунктів, таке як Емпогрилово, Каларово, Грейго і Мларіно. Тобто по деяким причинам ці села не об'єдналися, але обласна рада внесла зміни в цю постанову, і тобто нас признали як спроможна громада, і ми об'єдналися в такому складі, якому ми зараз на даний момент є. Основним податком це є у нас землятним доходом. Доходом наші загальні доходи, з чого громада на даний момент і живе, тобто це є земля. Певно, що так, в наших інтересах зараз залучення інвесторів, тобто ми ведемо постійно переговори стосовно того, щоб залучити інвесторів для додаткового надходження коштів в нашу громаду. Угу. Держава якось фінансує? Ну дивіться, в будь-якому випадку захищені статті згідно Конституції України – це є освіта і медицина. В будь-якому випадку держава забезпечує освітньою субвенцією 100% і медичною субвенцією. Але в цьому році держава перестала фінансувати технічний персонал саме освітянської, ну саме освіти. Це додатково лягло на плечі громади. Тобто, а чому перестала фінансувати? Це такі, знаєте, риторичні питання. Тобто вони ніяк не пояснили? Я вважаю так, що ще декілька років взагалі держава передасть всі повноваження на місця. Угу. Тобто реформа децентралізації не тільки йде, щоб ви розпоряджалися своїми коштами, але ще й ви повинні навчитися заробляти кошти і самі нести відповідальність, так, і самі відповідати і за школи, і за медицину, і за ці всі. Громада відчуває на собі велику відповідальність за жителів свого району? Однозначно, дивіться, дуже тяжко за такий короткий період доказати людям, що це дійсно не провальний процес децентралізації, саме об'єднання. Тобто, ми, певно, що так, ми, передавши всі повноваження на місця, і додатково ж держава нам на плечі поклала, так кажучи, ці додаткові навантаження, як технічний персонал, тобто комунальні послуги, ці всі нюанси оплачує громада. Ми в себе створили також 12 липня, ми створили відділ освіти молоді та спорту Воскресенської селищної ради. Ми перебрали всі повноваження з районного відділу освіти до себе. Тобто ми створили як окрему юридичну особу, у нас відділ освіти, тобто своєю печаткою. Ми зареєстрували, за короткий термін ми встигли зареєструвати 3 школи, розробити технічні паспорта, зареєструвати їх в реєстрі. Тобто з 1 вересня наші школи пішли вже як об'єднані громади. Наші школи. Угу. І оскільки ви вже заговорили про школи, говоримо про освітні заклади. Чи плануєте ви в своєму районі
відкривати, ну, оскільки це вже реформа за всією Україною, опорні школи. Чи є така необхідність? Подивіться, на даний момент поки що в нас нема необхідності відкривати опорну школу, так як в нас три дуже потужні школи із своїм дуже потужним, так кажучи, педагогічним персоналом, технічним персоналом, технічним заощадженням. Тобто, поки на даний момент немає потреби створювати опорні школи. В подальшому, я думаю, в будь-якому випадку процес децентралізації не є зворотнім. Я впевнений, що декілька сільських рад ще дооб'єднаються. Ну, там може стояти питання як стосовно опорних школ. У нас на даний момент так, у нас виникла одна із проблем, це саме в Воскресенській загальноосвітній школі. Тобто при підписанні акту готовності школи до навчального року нами було виявлено, що школа майже в аварійному стані. Половина школи майже в аварійному стані. Так, ми негайно саме цю школу були закрили рішенням, спершу рішенням, потім моїм розпорядженням ми на тиждень закрили школу. Буквально за тиждень ми розробили проєкт щодо введення чи не введення в експлуатацію частини цього приміщення. Ми отримали висновок щодо частина цієї школи є аварійною, частина є придатною до навчання. Буквально за тиждень, дякую батькам, педагогічному персоналу Воскресенської школи, ми зробили майже неймовірне, в нас було технічне приміщення, батьки зробили ремонт, ми як влада, ми допомагали чим могли, матеріали, ну, тобто, добували, доставали, де могли. Тобто, але сьогоднішнього, вчорашнього навіть дня, тобто Воскресенська ЗОШ працює повному на повну потужність. Так. А за скільки відремонтували, прошу вибачення? Ну, буквально технічне приміщення, ми буквально, ну, за тиждень, може навіть менше. А що там за проблеми такі були, аварійні стани? Чи витримає новий ремонт навчальний рік? Дивіться, в будь-якому випадку, на даний момент нами розробляється проєкт щодо реконструкції, частини реконструкції даного приміщення, де буде проводитися, я думаю, в подальшому буде проводитися капітальний ремонт. Тобто це відомо не тільки на нашому рівні районному, обласному. Тобто проблема доведена до обласного керівництва. Я не думаю, що громада на даний момент потягне капітальний ремонт саме частини приміщення школи, бо це не малі кошти і не справа одного тижня. Тобто зараз загрози для дітей немає, але ні. Капітальний ремонт запланований. Так, капітальний ремонт в будь-якому випадку запланований. Зараз на даний момент розробляється проєкт щодо попередньої реконструкції, а потім проєкт, я так впевнений, що буде стосовно капітального будівництва частини приміщення Воскресенської ЗОШ. Угу. І на який термін, коли запланований? Дивіться, в будь-якому випадку, я думаю, це не, ще раз кажу, це справа не одного дня, це затягнеться, ну, на півроку, як мінімум, затягнеться. Угу. Але частину приміщення ми закрили, тобто дане приміщення на даний момент не загрожує життєдіяльності наших дітей. А десь діти всі вміщаються в ту частину, де вчаться? Половина школи працює, і технічний, там, де був технічний таке, у нас було приміщення, там працює, ми зробили 4 класи. Тобто там на даний момент нормальні умови для дітей, навчального процесу. Як у вас працює медична галузь? Чи є якісь гострі проблеми? І які позитивні моменти все ж таки з приходом об'єднаної територіальної громади на сьогоднішній день є? Дивіться, на даний момент, я ще раз сказав спочатку, коли ми почали з вами говорити, повністю 100% субвенції нами було передано на районне управління. Так? Тобто ми передавали субвенцію, проходила додаткову дотацію, ми також передавали і медичну, і освітню, ми все передавали на район. Поки що в нас такого гострого питання, щоб створювати своє медичне якесь управління, не ставало. Але вже, я знаю, що є постанова Кабінету міністрів, щоб з 1 січня перебирати також всі повноваження на себе, як на громаду. Певно, що так, певно, що будуть проблеми, тому що це все нове, це не є сільська рада, де все було, знаєте, роками напрацьовано, одне й те саме завжди було. Це об'єднана громада, і кожен день якісь нові закони, підзаконні акти, постанови, тобто міняється
під час гри міняються правила, так кажучи, знаєте, такого плану. А дороги, я так розумію, це теж на вас покладена ця місія, ремонт доріг. Дивіться, так, в межах населеного пункту це комунальна дорога, це є комунальна власність, це, тобто наші дороги, однозначно. Було в нас відремонтована частина доріг саме в Воскресенську була відремонтована, але я нічого не хочу сказати, дороги дуже в аварійному, багато доріг в аварійному, в жахливому стані. Так, це, я думаю, вже на наступний рік, це при наданні субвенції на розвиток інфраструктури, перше, з чого ми почнемо, це будуть ремонт доріг, однозначно. В цьому році ми вже не встигнемо, хоча ми розробили 3 потужні проекти, які вже пройшли експертизу саме по 3 населених пунктах, пройшли експертизи, і наступний рік дороги, я думаю, що ми ці запустимо однозначно. Я знаю, що в селі Пересадівка, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, поправте мене, будь ласка, була аварійна ситуація, коли автотранспортний засіб на мосту, просто мост не витримав його. Розкажіть, будь ласка, про це і як вирішували цю проблему? Це вже не перша аварійна ситуація. Слава Богу, що на даний момент з мостом у нас нічого не сталося. Тобто, перш за все, це міст знаходиться на балансі служби автомобільних доріг Миколаївської області. Буквально місяць тому він був зроблений в ньому поточний ремонт, тобто було перекрито рух саме через переправу села Емларіна до Пересадівка, тобто маршрутне таксі наші їздили в других напрямках, але проблем з підвозом людей не було. Наш автоперевізник пішов на зустріч, тобто люди майже цього не відчули, але це проблема дуже, дуже давно. І дуже вона на даний момент, так, це сталося буквально в суботу. У нас знову сталося, автоперевізник, не знаючи, проігнорувавши сигнали, що перевезення там 8 тонн майже там, не можна. Тобто він заїхав на цей міст, так, була проблемна ситуація, майже на півдня була паралізована ситуація стосовно підвозу людей, люди просто переходили. Це нюанс, це є але нюанс. Це свідомість людей. Так. Є ж певні визначення, що більше 8 тонн не можна. Зверніться, будь ласка, до нас дивиться вся область. Зверніться, будь ласка, до громадян, щоб вони були більш свідомішими і розуміли, що ремонт доріг – це не лише обов'язки держави або влади. Це і певна відповідальність наших громадян. Так, я в будь-якому випадку звертаюся до всіх автоперевізників, до всіх. На даний момент іде в нас збір урожаю, тобто просимо, застерігаємо вас стосовно того, щоб не заїжджати на даний міст з вище там 10 тонн. Це ми всі є люди, це людський фактор, але повірте мені, ще до того, коли ми зробимо нормальний стаціонарний міст, поки що є, то є, як то кажучи. Такого плану. Треба все ж таки за безпеку відповідати. Добре. Ви казали, що як ви прийшли, як ви стали головою Воскресенської об'єднаної територіальної громади, сказали, що звільняти нікого не будете. Цю обіцянку ви все ж таки виконали? Чи була необхідність звільняти людей? Ну дивіться, в будь-якому випадку, коли ми прийшли, так, бачили кваліфікацію кожного, це не дуже важко, знаєте, там за тиждень, за два зрозуміти кожного, як працює. Так, були такі, певно, що так, спеціалісти, які не витримували наших запитів. Так, вони працювали там, були три чоловіки у нас пішли на пенсію, самовільно пішли на пенсію. Два чоловіки у нас пішли, які, чесно кажучи, не відповідали нашим кваліфікаційним вимогам, коли ти сидиш і сам працюєш, і сам пишеш якісь довідки і тому подібне, виправляєш, тобто це дуже тяжко морально, вони не витримали, можна так сказати, моїх вимог і самі пішли. На даний момент я не жалію, певно, що так, ми набрали половину молодої команди, половину людей енергійні, які хочуть працювати і працюють. Це дуже, дуже велика моя підтримка. Я кажу, я сам полі не воїн. Ти сам взагалі громада би не існувала, якщо б сиділо там 5 чоловік, повірте мені. Дуже багато нарікань на нас, що громада роздула штати. Це не так. Я хочу запевнити, що це дуже не так, тому що за кожен напрямок в кожній сфері повинна відповідати окрема людина.
то сам як голова ти ну, не встигнеш цього однозначно. Тому що на плечі дуже багато лягає різних ну, відповідальностей. В даний момент ми також, коли складали, хочу сказати, ну, ми вже так відклонилися від сфери соціально-економічного розвитку, ми подали були дуже потужні проекти на Міністерство регіонального розвитку. І на даний момент ці проекти вже втілюються в життя. Я працював, ну, взагалі вже працював в об'єднаній громаді на Західній Україні, мені так довелося. І я знав, що буде така ситуація, що дані проекти почнуть реалізовуватись не ближче, ніж вересень місяць. Тобто я всім це говорив, деякі були нарікання, що так пізно. Ну, громада об'єдналася, знаєте, кажуть, що люди хочуть вже і зразу. Дуже тяжко, дуже важко було прожити цей період, там, оцей 8 місяців. Ну, деякі там показували проекти, от ми там то відбудували, хоч небагато, але краще так, ніж взагалі. Ну, нічого б не робилося на цьому все протязі. Допустимо, на даний момент вже погодила обласна адміністрація, надала висновок, і Міністерство регіонального розвитку також надало висновок. Вже йдуть у нас реалізація проєктів по трьом населеним нашим пунктам. Це село Пересадівка, це у нас в клубі велике приміщення, глядацька зала. Дуже великий проєкт, дуже потужний проєкт, повністю капітальний ремонт. Так, це моя мрія. Коли я, будучи ще в юному віці, ми ще ходили туди, дивилися кіно. Це також, я думаю, це не одна моя мрія, зараз не одного мене, а всіх і пересадівців, і всієї нашої громади, що ми цей проєкт зараз відбудуємо, і далі там будуть показувати ті кіно, які показували в дитячому віці. Також це буде другий проєкт реконструкція приміщення амбулаторії. Вже також він почався в селі Пересадівка. В селі Калинівка буде капітальний ремонт технічного приміщення. Він вже також закінчується експертизою. Я думаю, з дня на день почнеться ремонт. Скажіть, будь ласка, коли ви вас обирали головою, так, що ви обіцяли своїй громаді і у що вони повірили? Ну, дивіться, перш за все, так як я земельник, так як в мене земельне освіта. Освіта земельна, так, то перш за все нам ми хотіли зробити інвентаризацію земель. В принципі, ми почти цього всього добилися. Дуже багато питань ми виявили на даний момент, і де є використовуються земельні ділянки без правостановчих документів, де є земельне самовільне заняття земельних ділянок. Відповідні документи нами було подано за моїм підписом відповідні органи для відповідного реагування. Чекаємо зараз на даний момент результатів. Ну, це перш за все. Потім, ну, певно, що так було. Розвиток, соціально-економічний розвиток, це, ну, люди бажають, люди, ну, як то кажучи, вже змучились чекати, що кожен приходить, обіцяє, нічого не виконує, розумієте? Тобто, на даний момент, я думаю, що якийсь ще місяць люди побачать, що дійсно проекти реалізуються, і то, що ми об'єдналися, це не все так просто, як ми говорили. Що в своїй роботі ви ставите на перший план? Які пріоритети розставляєте? Як ваші люди, які вам допомагають у вашій роботі, які пріоритети вони розставляють? Чи є у вас якісь домовленості або розходження думками? Як ви з цим справляєтесь? Дивіться, перш за все, це однозначно, це робота з людьми. Але це дуже тяжка робота. Це одна із найтяжчих, знаєте, ти хочеш, не хочеш, але ти маєш вислухати людей похилого віку, які приходять до тебе з різними питаннями. І так, нас дуже багато, ну, на території знаходяться не підприємства, а саме фермерські господарства. У нас майже з кожним фермерським господарством заключений меморандум про співпрацю. Так? Ну, без цих фермерських господарств, я думаю, дуже тяжко було б взагалі існувати. Також це одні з наших помічників, які в міжбюджетний період, так кажучи, коли ми з бюджету не можемо виділити кошти, допомагають нам і технікою, і всім, що тільки чим можна. Дякую. Я вам бажаю успіхів. Нехай розвиток буде і надалі. Вам сили, терпіння. Шановні Дякую. Глядачі, я вам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Олександр Шаповалов, голова Воскресенської об'єднаної територіальної громади. Ми говорили про реформу децентралізації в Вітовському районі, як вони проходять у нас в Миколаївській області. З вами була Віла Тарутюнян. Це була «Гаряча лінія». Залишайтесь на телеканалі «Миколаїв». До зустрічі.